Можливо, комусь ця історія не дасть натхнення, хоча вона вже і так надихнула багатьох. Привіт, мене звати Яна і я з України. На даний момент я знаходжусь в Еквадорі. Як я сюди потрапила? Що ж, моя дорога розпочалась з Іспанії, а саме зі шляху під назвою Каміно де Сантьяго. Для тих, хто вперше чує цю назву і не має уяви, що таке Каміно де Сантьяго, я поясню в декількох словах. Це паломницький маршрут, а точніше маршрути, які беруть свої початки з багатьох європейських країн та в своїй більшості проходять по території Іспанії. Я йшла французький шлях, який вважається класичним і має протяжність 800 кілометрів. Ще його називають шляхом Святого Якова, так як саме його мощі спочивають в кінцевій точці маршруту в соборі Святого Якова в місті Сантьяго де Компостела. Весь маршрут промаркований жовтими стрілочками, мушлями та іншими вказівками, які роблять майже неможливим заблукати в дорозі. Але не варто повністю розслаблятися, адже елементарні забої, вивихи чи мозолі можуть завадити вам пройти маршрут повністю. Мені пощастило, і я не мала жодних проблем за весь час мого походу, але я була свідком багатьох випадків, коли люди були вимушені повернутися додому передчасно через травми на маршруті. Базова аптечка і вода – це те, що обов'язково має бути при собі в дорозі. Зупиняються паломники у хостелах, які називаються альберги, що в перекладі з іспанської прихисток. В таких місцях для ночівлі ви знайдете все необхідне, щоб відпочити та набратися сил для наступного дня шляху за символічну платню від 5 до 10 євро. Також для паломників передбачене спеціальне меню пілігрима, яке доступне за зниженою ціною майже в кожному кафе чи ресторані. А іноді щастить потрапити в альберги, у якому організовують ком'юніті-вечерю за невелике пожертвування або взагалі безкоштовно. Протягом всього шляху в кожному місці зустрічається безліч церков та храмів. Заходити в них не обов'язково, але є дещо, що я маю згадати. Креденціаль – це паспорт пілігрима, який засвідчує, що ви чесно пройшли весь маршрут на своїх двох. В нього ставляться печаті, і саме церкви – це те, що вважається гарантом вашої подорожі. Звісно, печаті можна отримати в альберги, кафе і навіть магазинах, але це вже більш комерційне проявлення ініціативи місцевих мешканців. Пілігрими з усього світу приїздять сюди, щоб пройти цей священний шлях пішки. Початковою метою цього маршруту було відкуплення від гріхів, але зараз цей шлях ідуть не тільки з релігіозною ідеєю, а з цілковито різними поглядами і запитами. Кажуть, що з яким питанням прийдеш на Каміно, то таку відповідь і отримаєш, але це не зовсім так, як кажуть досвідчені пілігрими, а зараз вже і я можу це підтвердити на власному досвіді, що шлях не дасть тобі те, що ти просиш, але він дасть тобі те, що ти потребуєш. Головне – довіритися дорозі, розслабитися та насолоджуватись шляхом, а магія відбудеться сама по собі. Але щоб остаточно розібратись, в чому ж полягає магія шляху Каміно де Сантьяго, давайте повернемося до самого першого дня моєї подорожі і дізнаємось, як все відбувається насправді. Зазвичай паломники, які обирають французький шлях, починають свою подорож з французького містечка під назвою Сан-Жон-П'є-де-По, але за певних обставин я вирішила скоротити свій шлях і розпочати його з іспанського міста Памплона. У меня одна мысль в голове, что выбросить из рюкзака, потому что мой рюкзак весит 9 килограмм. Перші дні йти було фізично важко. Мій рюкзак важив 9 кг, що дуже багато для такого походу. Кожного дня потрібно проходити по 20-30 кілометрів під пекучим сонцем та по гірським дорогам, а я не мала жодної фізичної підготовки до цього випробування.
Кожен свій день я розпочинала за 3-4 години до світанку, що дозволяло мені уникнути спеки та великого натовпу людей. Але в той же час я втрачала можливість сповна насолодитися неймовірними пейзажами Іспанії, які надихають та народжують мрії. До речі, саме за натхненням я і вирішила в цю авантюрну подорож. Моєю метою було знайти сили та рішучість для того, щоб змінити свою повсякденну діяльність та життя в цілому, але до цього ми повернемося трохи пізніше. Хоча шлях Святого Якова вважається достатньо безпечним, все ж йти в темряві було не дуже комфортно, але воно того було варте. Світанки – це те, що я зустрічала з дитячим захватом та очима на мокрому місці. Мабуть, такої краси, як на іспанському небі, я не бачила ніколи і ніде. А можливо, так просто здавалось, тому що мене нічого не відволікало від знаходження в моменті. Ви тільки подивіться на цю неймовірну красу. Це відео було знято на звичайний телефон, без фільтрів та сльози щастя. Вони спіткають кожного на шляху. Комусь для цього знадобиться тиждень, хтось заплаче, дійшовши до собору в Сантьяго. А на мене перші емоції наринули вже, мабуть, на 3-й день мого шляху. Якісь маленькі спогади чи аромати з дитинства занурювали мене у такий чарівний, сповнений щастя стан, що я не могла стримати сліз. І здавалось, що ці флюїди щастя, вони усюди, в повітрі, в людях, предметах, їми переповнене все і всі. На Каміно існує такий парадокс, що начебто сюди приїздять для того, щоб побути наодинці зі своїми думками та почуттями. Але в реаліях все відбувається навпаки. На Каміно ти ніколи не будеш самотнім. Але це не пригнічує настрою. Напроти, люди, вони творили особливу магію, якої не знайдеш ніде. Такі різні, з абсолютно різних куточків світу, з такими унікальними особистостями, поглядами і релігіями, але об'єднані єдиною метою дійти до Сантьяго та Компостели. Вони відкривали нові горизонти для мене, ділилися порадами, підтримували та були поруч, коли того потребувала моя душа. Say hello in your language. Hola. Buen camino. Nonin, hejpa! Yora. Kiara from New Zealand and Mil Falte from Ireland. There you go. Duberdan. Ciao. Hola. Buen camino. Hi. Привет. Okay, so hallo aus Deutschland. Hola. Засліплена безтурботним життям на шляху, я абсолютно забула про те, що моє питання так і залишилось невирішеним. А як тільки я починала про це думати, на мене нахлинали туга та сум, і десь ближче до середини шляху мене почало накривати. Привет, сегодня 10-й день моего пути. И я скажу, что мне уже немного стало Бен Камино. Я уже немного устала. Не физически, а как-то морально. Стала лень просыпаться с утра и идти в неизвестном направлении, не понимая смысла в этом. Мене почало все дратувати. Люди, погода, переповнені альберги, іспанська мова, яку я не розуміла, але більш за все мене дошкуляли мої думки. Я те й діло, що ловила себе на тому, що я не розумію, навіщо я взагалі йду. Я хотіла все облишити і повернутись додому. «Месета», – сказала мені працівниця одного альберге, в якому я вирішила зробити собі відпочинок на весь день. Я поділилася з нею своїми переживаннями. Месета – це не просто постеля, це частина шляху, на якому відкривається істина. Простими словами це можна пояснити так,
що ландшафти у своїй більшості не змінюються, і наш мозок не має на чому сфокусуватися, тому він починає копати глибоко в наших думках, спогадах. І майже всі паломники відчувають щось на кшталт депресії на цьому відрізку дороги. Але не варто перейматись, це частина подорожі, яку має пройти кожен пілігрим задля усвідомлення і звільнення від своїх проблем. Після цих слів Каміно заграв для мене іншими барвами. You say I took the name in vain. I don't even know the name, but if I did, well, really, what's it to you? There's a blaze of light in every word. It doesn't matter what you heard. The holy or the broken, hallelujah. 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 Після дня, проведеного в цьому альбергі, до речі, його назва Аманесер, що у перекладі з іспанської означає «схід сонця», у мене наче відкрився другий подих. Але я вже по-іншому сприймала Каміно, дотримувалась своїх правил на шляху, сама вирішувала, скільки і як мені йти, і не дослуховувалась до порад путівників та інших паломників. На Каміно кожен стає самим собою. Всі обличчя та маски, які нам нав'язало суспільство, вони зникають. Це лише питання часу. Мені знадобилось майже 2 тижні для цього. Але після того, як це відбувається, ти начебто вивільняєшся з власного полону, і жити стає легше. Aprendido a vivir así, bamboleo, ay bambolea, y mi vida yo la he aprendido a vivir así. Caballo te dan sábana porque estás viejo y cansado, pero no se da ni cuenta cuando no pienso en ti. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la aprendí a vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la aprendí a vivir así. В Леоні я взяла свій другий вихідний день, але не дивлячись на те, що я постійно змінювала свої плани на маршруті, все ж я не втрачала деяких людей, з якими познайомилась з самого першого дня своєї подорожі. Вони, як янголи-охоронці, начебто переслідували мене, але я була лише цьому рада. Це чергове підтвердження існування магії Каміно. Дорога від Леону до моєї наступної зупинки була одна з найважчих. 30 кілометрів вздовж галасної. Выхожу сейчас из Леона.
уже более чем 10 километров, и вся дорога это вдоль сплошной трассы. Неприятно идти. Комбинация погоды, шума машин и уже усталость физическая присутствует. Траси, та ще й з дощем і вітром в обличчя. Я пам'ятаю, що тоді я так втомилася, що як тільки прийшла до свого альберге, то просто вимкнулась до наступного дня. Але зранку я вже була знову бадьора, в дорозі, в оточенні нових друзів та дивовижних пейзажів. Якщо тобі важко, ти на правильному шляху. Багато мудреців використовують цей вислів, і воно, мабуть, насправді так і є. Якщо ви дивилися фільм «Шлях», знятий саме на локаціях каміну, то маєте пам'ятати хрест, до якого паломники зносять каміння, як символічне звільнення від тягарів в житті. Круз де Феро. Але я не мала нічого такого, щоб хотіла позбутися. Натомість я попросила, щоб у мене щось з'явилось. І сповнення бажання не змусило на себе чекати. В той самий день Каміно де Сантьяго почав змінювати моє життя, а саме подарувавши мені його. З кожним роком популярність Каміно де Сантьяго стрімко зростає, і кількість паломників збільшується пропорційно. Тож стає все важче зайняти місце у альберге. Останні 100 кілометрів є дуже напруженими. По-перше, в цей відрізок шляху об'єднуються інші шляхи і додаються нові пілігрими. Тож про усамітнення не може бути й думки. Це більш схоже на якийсь парад, де люди йдуть колоною і дихають один одному в потилицю. Також пригнічують вказівники на дорозі, які відраховують кілометри до кінцевої точки.
Дуже сумно було спостерігати, як ця подорож поступово закінчується, і я більше не побачу цих пейзажів, старовинних іспанських вуличок та мого нового знайомого Алехандро. Ось і настав той день, довгоочікуваний. Ми в Сантьяго, але ще не біля собору. До нього залишається десь 4 кілометри. Алехандро помітно нервує. А в мене чомусь абсолютно протилежні емоції. Я розчарована, бо моя подорож майже закінчилась. Якась мить, і ми вже біля собору. Величний, він стоїть сотні років і щоденно вітає тисячі пілігримів та туристів. Начебто звичайне туристичне містечко. Але ні, воно особливе, магічне. Воно дає надію багатьом людям, надихає та мотивує. І зараз ми тут, такі маленькі, але сповнені великими почуттями. Бо саме в цей момент я дізнаюсь, що приводом для нервування Алехандро був зовсім не собор, а те, що він збирався зробити біля нього. Так, це була пропозиція, руки та серця. І я сказала так, ось так просто, не роздумуючи, після 2 тижнів знайомства. Але все відчувалось таким правильним та легким, що я не мала сумнівів, що так маю зробити. Після Сантьяго ми вирішили продовжити свою подорож ще на 4 дні і вирушити до Фіністери, що є символічним кінцем світу. І ці останні дні відчувались зовсім по-іншому. Так, ми все ще йшли пішки, 90 кілометрів, але тепер з двічі більшою насолодою і жадібно цілували кожну мить. Не дивлячись на те, що погода була дуже мінлива і сили вже були на межі, це все нагадувало більш прогулянку, ніж виснажливий Привет, похід. сегодня 32-й день моего пути. Я иду на Финистеру, и погода как бы такая нелетная. Так себе, но в целом настроение хорошее, и идем дальше. Потому что на самом деле не хочется, чтобы это все заканчивалось. Хочется продлить это удовольствие как можно дольше. И плевать на дождь, плевать на ветер, на холод, на все. Просто хочется идти и наслаждаться этим моментом. Вот. Как бы да, поход почти закончился. Все, кто сомневается, нужно идти или не нужно, нужно. Все, кто думает, что никогда это не сделает, подумайте еще раз. И, быть может, пускай не в этом году, пускай не в следующем, но когда-то вы должны сюда прийти и попробовать прочувствовать эту атмосферу, эту магию. Эта магия камина, она больше нигде не встретится. Это только здесь. И из года в год это не меняется. Маяк на мисі Фіністера був кінцевою точкою нашого шляху – Каміно де Сантьяго, але він став нашим символічним початком, нульовим кілометром відліку спільного шляху, який об'єднав 2 різні серця на Каміно і привів нас на спільну дорогу під назвою «Життя». Нарешті магія Каміно стала мені зрозумілою. Вона полягає у тому, що своїми діями та рішеннями ми творимо свою долю на шляху та в житті в цілому. У котрій починати свій день, де залишатися на ночівлю, з ким ходити на вечерю. Все це здається таким простим і неважливим, але це те, від чого буде залежати кінцевий результат вашої подорожі. Так і в повсякденному житті від маленьких рішень залежать великі зміни. Проходячи французький шлях, ви перетнете майже всю північну Іспанію та пройдете такі регіони, як спекотна і піщана Навара, Ріоха з її безкраїми виноградниками,
Кастіліо-Леон з його месетою і гірська прохолодна Галісія. Кожен регіон, як етап життя, був по-своєму важким і повчальним, але всі, без винятку, були прекрасними і незабутніми. Звучить нереально, чи не так? Але я записую це аудіо, сидячи у власному будинку в Кіто, з обручкою на безіменному пальці і теплими спогадами про Каміно. Все більш ніж реально, друзі. Але хочу нагадати, що Каміно – це не місце для пошуку кохання чи романтики. Каміно – це місце для пошуку себе. Моя історія унікальна, як і історія кожного із вас. І повірте, у Каміно де Сантьяго заготовано для кожного з вас саме те, що ви потребуєте. Щасливої дороги! Буен каміно!